хоч на мить, а таки забули про хвороби та недуги маленькі пацієнти дитячої клінічної лікарні. До них напередодні свята завітав Миколай Чудотворець. І не сам, і не з порожніми руками. Крім солодких подарунків, представники влади та спонсори презентували лікувальному закладу сучасну мобільну ультразвукову систему вартістю близько 1 мільйона гривень. Это стало доброй традицией, что на День Святого Николая мы приезжаем сюда и даем оборудование, которое необходимо больнице. Подароване обладнання, кажуть медики, дуже потрібне. За допомогою нього в будь-якій лікарняній палаті можна проводити діагностику маленьких пацієнтів. У першу чергу – важкохворих. Це, в принципі, сьогодні найсучасніший апарат, який, в якому є функція доплерографії, тобто можна дивитися і кровоток, і робити ультразвукову діагностику, і серця, і головного мозку, і всіх інших органів на найсучаснішому рівні. Для нас це дуже важливо, тому що кількість апаратів для нас теж відіграє велику роль, кількість дітей, які в нас знаходяться на лікуванні, які щоденно приходять на обстеження, дуже велика. І тому нам дійсно потрібна певна кількість таких апаратів, щоб ми могли забезпечити якісну і швидку діагностику для цих дітей. Всього цьогоріч за кошти обласного бюджету та спонсорської допомоги для Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні придбали обладнання на суму понад 11 мільйонів гривень. За цей час також відремонтували низку відділень. Дуже важливо, що ми розпочали двохрічний цикл робіт, пов'язано з введенням експлуатацію нового відділення екстреної медичної допомоги обласної дитячої лікарні. Я думаю, що ми в наступному році будемо свідками введення в експлуатацію цього відділення. Проте, як діти, так і їхні батьки мріють в майбутньому приходити до лікарні лише для профілактики. Бо головне серед озвучених побажань до святого, що наші діти будуть завжди здорові, крепкі, і не будемо попадати більше в такі неприємні ситуації. Тетяна Добровольська, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».